Здравствуйте. Можно узнать удостоверение вот этого человека? Спроси, скажет человек. Ну вы же в Мерседесе ехал. Пассажиром, да? Так можно? Чи вы не знаете? Да вы мне так покажите. Будет все нормально. Я не чую, что вы говорите. Кочин Михайло Васильович, інспектор роти забезпечення супроводження. А що случилось з Мерседесом? Мерседес, одним словом, двойник. Одним, да? Да. Якщо так коротко, ясно. Ну, так, як він должен був сюди доставлений? Я не знаю, як він должен був доставлений. Знаєте, є така 265 частина, прим. 2 стаття КУПАП, евакуатор доставляється. В ніякому разі поліцейський не сідає в якості пасажира в машину. І не їдуть аж через Київ. А що через Київ? Ну ви на КП розверталися. А як нам треба було розвернутися? Я не знаю, як вам треба було розвернутися. Вам треба було викликати евакуатор, слідчо-оперативну групу на місці зупинки транспортного засобу. Знаєте таке чи не? Я вибачаюсь, проблема в чому взагалі? Проблема в тому, що ви порушили законодавство. Якщо водій згоден, то ми і сюди. Як це згоден? А якщо водій буде згоден обрізати собі уші? То це його... То, він, то ви йому обріжете? Ви хочете сказати, що... Підождіть. Якщо водій захоче собі обрізати вузь, то я йому обріжу. Ви думаєте, що ви говорите? Ну, так ви ж кажете, що водій захотів сам сюди поїхати, правильно? Ну, ви ж повинні були сказати, що не можна водію їхати, так як документи підроблені, так чи ні? Він вже не має права керувати транспортним засобом, так чи ні? Підождіть, проблема в чому зовсім? Проблема в тому, що я вам об'ясняю, що ви порушили законодавство. Ви повинні були визвати, якщо у вас є підозра на підробку номерів агрегатів або документів, ви повинні визвати на місце зупинки слідчо-оперативну групу. Або доставити. Яким чином доставити? Своїм бором. Точно? Це де таке написано? Якою нормою закону, якого ви користуєтесь? Хорошо, а якщо немає евакуатора? Як це немає? Отак, так, немає. Так з Києва. Ви визивали його? Півчаса ви вирішували питання, там сиділи в машині. Ми не вирішили питання, ми вирішили, дзвонили там, на базу, на яку базу? Машину. То вона більше дзвонила, ніж ви, на базу ви дзвонили. А що ви робили в її машині? Я не знаю, кому вона дзвонила. Ви сиділи в машині 15 хвилин в Мерседесі. Перевіряли? Кого по перевіряли? Телефону. Чи сходиться з базою, чи ні? Чи є підробка, а якщо кузов не спільнився? А що з евакуаторами така з проблема? Я не знаю, що з евакуатором, у нас немає. Черговому ви дзвонили? Дзвонили. Якому? Сьому? Боярському. Боярському? Да, він сказав їхати сюди. По 102? Він сказав їхати сюди. Їхати, да? Да. А якщо він вам скаже розстрілювати людей, ви теж будете розстрілювати? Ні, звісно. Ну так а в чому проблема? Але що... Ну, так це злочинний наказ він вам дав. Який? Ну що це злочинний наказ? Тому що ви не мали права їхати на ній. Водій не мав права нею керувати, а ви не мали права в ній сидіти. Одну секунду, я не керував вже їм, правильно? Я сів збоку. Сів збоку, так можна, так можна, так? Я попросив людину. Можна сісти? Можна. Так можна, так. Евакуатора нема. Як нема? Отак, а якщо ДТП, то як ви їдете? На даний час немає. Тож не знаю. Ясно. Можна ваше посвідчення? Ви там теж були присутні, так? Я був присутній. Ну, а чому ви своїм колегам розказали, що не можна їхати на автомобілі? У нас зовсім інші задачі стоять. Які задачі? Незаконні задачі стоять? Незаконні задачі. Качер Сергій Анатолійович. Ну які у вас? Ви дієте по закону чи ні? При чому тут задача? Я не являюсь директором дорожньої та транспортної служби. А чим ви являєтесь? Я являюся співробітником. Поліцейським? Поліцейським? Співробітником спецпідрозділу. Ну і задача стоять зовсім не. Так ви не по закону дієте? По закону. Якщо ваш, допустим, напарник буде порушувати закон, то у вас будуть другі задачі, ви не зупините його? По-перше, якщо ви бачили, я не підходив до транспорту, я не знаю, о чому йшла річ. Так запитали. Ну є. То ви б запитали, чого, допустим, ви сидите втроєм в питанні? В новій виданій машині, так? Зупиняється автомобіль один із двох.
зупиняють. Почекайте, дайте я розповім. Зупиняють. Потім один із них сідає в Мерседес пасажиром. Ви б запитали у водія, що відбувається. Ви ж спецперезначенець якийсь, чи який їх? У нас зовсім різні задачі стоять. Та які у вас різні задачі? Ви в екіпажі сидите, які різні задачі? Я вам пояснюю, що у інспекторів свої завдання, у нас... Яке вас, хорошо, яке у вас завдання на задньому сидінні було в цьому? Я не буду вам казати, яке у мене завдання. В цілях проведення службових розслідувань. В цілях чого? В цілях проведення кримінальних проваджень. Я не буду вам казати. Яких проваджень? Ну, ви не знаєте, яка ваша задача? Ви не знаєте, чого ми сидимо. Наша задача була посилення наряду. Ну, то ви його посилили, щоб два поліцейських порушили закон, чи що? У поліцейських інспекторів дорожньо-транспортної служби, у них своя служба. У нас своя служба. У них свій карман, у нас силовий. Ми не беремо, у нас силовий блок. Бо ми там присутствували для затримання. Ми не інспектори. Кого затримували? Кого затримували? На кого була виписана постанова? Кого затримували? Так на кого постанова була виписана? Ну я вам що, обов'язано розказувати, на кого була виписана постанова суду? Я нічого не виписана.